Електронний майданчик держзакупівлі онлайн входить до системи публічних закупівель «Прозоро». Тут можна ознайомитися з усіма публічними державними закупівлями і взяти в них участь, запропонувати державі товари чи послуги, а також скористатися всіма супутніми сервісами. Через впровадження системи на торгах вже вдалося зекономити значну суму. У нас є моніторинговий портал bi-prozoro.org, в якому можна подивитися всю актуальну інформацію по закупівлях. Так, наприклад, на сьогоднішній день економія, от за вчорашній, я так дивився, була більше 30 мільярдів гривень. Це починаючи з лютого 2015 року, закінчуючи сьогоднішнім днем. Зокрема, можу сказати, по Тернопільській області економія складає близько 300 мільйонів гривень. Система «Прозоро» відкрила усю інформацію про держзакупівлі та скоротила корупційні ризики. Кожен охочий може проконтролювати, як та на що чиновники витрачають бюджетні гроші. Це вимога Європейського Союзу, але насамперед це вимога українського суспільства. Тому що державні закупівлі, коли ще вони називались державними закупівлями, як сфера, асоціювалися, як правило, зі значною корупцією, тому що ніхто не знав, як державні чиновники закуповують, по якій вартості, яку якість товарів, робіт і послуг вони закуповують. Система «Прозоро» дозволяє побачити цю всю інформацію, вона її відкриває. Отримати консультації та поради щодо усіх тонкощів роботи із майданчиком держзакупівлі онлайн відтепер можна буде у Тернополі. В обласному центрі запрацювало представництво системи. Ми намагаємося зробити сервіси системи якомога доступнішим для них, залучити також нових як учасників, так і замовників шляхом надання їм зручного сервісу, який включає у нас і підтримку і технічну, і юридичну, безкоштовно, звичайно, абсолютно. Аби домовитись про зустріч із фахівцем, потрібно попередньо до нього зателефонувати. Це може бути реєстрація, це може бути допомога при різних тендерах, при подачі документів, при підписанні договорів. Офіс у нас з'явиться вже близько там 2-3 днів. Ми ведемо переговори з обласною адміністрацією Тернопільською для надання якогось там нам приміщення офісу. Представництво, яке працюватиме у Тернополі, вже 17-те в Україні.